Ольга Пшикова живе разом з родиною у Свято-Петрівці Пологівського району. Розповідає, росіяни гатять по селу майже щодня. В Свято-Петрівці немає ані електропостачання, ані газу. Воду місцевим мешканцям привозять волонтери, каже пані Ольга. Їздимо, то там візьмемо воду, то там світло дамо. Зараз больниці немає, в Запоріжжя. Тепер тільки що треба в Запоріжжя. Ну, до війни було більше, а тепер ж тікають, всі тікають. А це село Зелене Пологівського району, що поруч з Гуляйполем. До повномасштабного вторгнення в населеному пункті мешкало 50 людей. Нині ж понад 70, каже місцевий житель Андрій Позанов. По сусідству з чоловіком мешкає родина переселенців з Гуляйполя. У них три рази прилетіло в дом, розбило кришу, будинок вибило, гараж рознесло. Їм там жити немає де. Ну, тут була ось рядом біля мене свободна дача Гуляйпільська, там з хазяїнами договорилися, вони зараз тут обустроїлися, живуть тут. Він починає по-новому встановлювати свою пасіку. В нього була до війни в окупованому Маріуполі, дуже була велика пасіка. Ну, так як невідомо, що зараз з нею там, він тут уже встановлює потихеньку. Тетяна Шрамко разом із родиною переїхала до села Зелене із Залізничного, яке знаходиться в 3 кілометрах від лінії фронту. Каже, облаштувалися у бабусі та саджають город. Картошка залишилася, да, так оцю морку, все, буряку садимо. Все ж картошка залишилася, бо дожді були. Все своє садимо, своє держимо. Кури в нас і качки, свиней держали теж трошки. Все своє домашнє. От, молочко купляємо, творог для дітей. Жінка зізнається, мріє якнайшвидше повернутися додому. Ми сподіваємося, що ми додому вернемося, бо ми як 2 роки тільки хату купили, так що ждемо, поки все закінчиться і вернемося додому. Олена Лисенко, Ольга Ларіонова, Максим Савчук. Суспільне новини Запоріжжя.